Далі рухаємося на Волноваському напрямку. Росіяни тричі обстріляли з артилерії Богоявленку і 23 рази Вугледар. На Донецькому напрямку одна людина поранена в Курахівці. Зафіксовано поодинокі обстріли Авдіївки та Красногорівки. Очільник Донецької ОВА Павло Кириленко розповів, як пройшла доба в області. Всього за добу кількість жертв росіян на Донеччині зросла на 3 загиблих і 10 поранених. І у МВС, Міністерстві внутрішніх справ, також поточнили дані стосовно Донеччини. В правоохоронних органах підбили більш детальну статистику по області. Троє загиблих і четверо поранених людей. Так правоохоронці Донеччини задокументували цієї доби. Про 21 атаку також написали, а також про те, що ворог застосував авіацію, ТРК «Іскандер», РСЗВ «Ураган», «Торнадо С», «Смерч», «Град» та артилерію. Армія РФ накрила вогнем 16 населених пунктів, пошкоджено 16 цивільних об'єктів, 12 житлових будинків, магазин, господарську споруду, завод, ЛЕП. Ракету «Іскандер» окупанти спрямували конкретно на СМТ «Зарічне». Вбили там двох мирних мешканців, зруйнували приватний будинок. З артилерії рашисти гатили по Миколаївці Костянтинівської громади. Поранили там трьох людей. Руйнувань зазнали приватний будинок, магазин та господарча споруда. І внаслідок ворожих атак маємо також вбиту цивільну особу в Часовому Ярі та поранену в Курахівці. Звичайно ж, висловлюємо свої співчуття всім, хто постраждав цієї доби від російської атаки. І сподіваємося на те, що якомога скоріше Україна зможе засинати і прокидатися спокійно.